Відчиніть браму! Ви матимете життя і волю! Хто ви є? Володарі світу! Поки ще ні. Ними ви станете, як упокорите нас. До бою! Я в нього цілилась. А влучив у нього я. Хіба це не моя стріла? Так, твоя. Пошукаймо, він не міг далеко втекти. Дядько Олупер кличе нас. Час повертатися. А, розумію. Ти хочеш повернутися, бо не ти, а я влучила в оленя. Та годі тобі. Тобі його не жаль? Поглянь, у нього сльози на очах. Так, я помилилася. Це ти його вбив. Але ж і ти стріляєш непогано. Непогано? А хто навчив тебе тримати лука? Егей! Ви що, мого рога не чули, га? Нав'яти вам добряче вуха, аби мені іншим разом вам не... Але ж ми- А ти мовчи і слухай. Ну ж бо, гадайте, яку я маю звістку? Яку? Ні, ти маєш гадати. Змагання молодих? Так, наступного тижня в Аргідаві. Лишайте оленя та за мною. На нас чекає децибал. Ну, хто перший? Побачимо. До шкандибалу? Кінь у тебе кращий за мого. І твій гарний. Та я краще тримаюся в сідлі. Угу. Ти не підеш до джерела? Сходи, мені потрібна вода. Ні?
Носити воду – це твоя робота. У вояків свої справи. А ну злазь, вояче. То ти сходиш за водою, сходиш, а? Відчепись. Ні, зачекай. Скажи, хто має тут наказувати? Хто має тут Ой, наказувати? боляче. Гаразд, ти ще пожалкуєш. Я мала намір щось тобі подарувати. Так, я тобі й повірив. Медо? Медо! Він тепер мій? Так, твій. Ти його мені даруєш? Так. Ну! Фуску, покажи їм, як слід кидати списа цим молодим неокам. Легіон із Рейну. Ставлю 10 глечиків Фалернського, якщо ця мішень не буде вражена списом Севера. Ти певен, що я поцілю? Не виправдати сподівань того, хто дав тобі перший урок? Ти вчасно з'явився. А чому ж, любий нашому серцю імператор Доміціан не прибув разом з тобою? Я гадав, що він поквапиться сюди. Лаври поневолювача даків – це те єдине, чого йому бракує. Він буде тут за 3 дні. А не раніше? Так, він відстав від мене. Його візки не такі вправні, як кіннота. До того ж, з ним купа рабів та безмір жінок. І яких, дорогий мій Фуску! Він узяв усіх і все. Він везе лікарів, вчених, і цирульників, і танцівниць, і тих, хто вестиме облік дахським скарбам. Свою імператорську особу він віддав під опіку 5-го італійського легіона.
Краще б він залишався в Римі, краще для всіх. І для нього також. А ми скористаємось перепочинком і особливо ти. А чому особливо я? Ага. Ходи і про все дізнаєшся. Батьку! Ти за цей час став ще міцнішим, ще вищим. Та повір мені, батько, що я все ще потребую твоїх порад. Та не наговорі вже на себе. А ти, Атію, можеш ним пишатися. Його бойовий плач вкритий гучною та заслуженою славою. І пелюгою. Дозволь мені змити сліди тривалого маршу. Моя ванна чекає. Я хутко. Атію, Доміціан буде тут за 3 дні. Яке при ньому військо? 5-й легіон, той, що я водив у Сирію. Наразі ним керує непоганий воєначальник, та він охочий до вина та грошей. Це ми йому дамо. Ха-ха, та я боюся, що нам ніхто так не завадить, як невтаємничений у наші справи Север. Можливо, я не нав'язував йому свого ставлення до того, що коїться в Римській імперії. Передчуваю, що у першому ж бою щось може статися з відчайдухом Доміціаном. Не має бути взагалі ніякого бою. Атію, будь відвертим, ти міг би покластися на мене. Чому ти не хочеш війни з даками? І в той час, коли ти був нужденним та бідним і не знав, кому продати свого меча, і потім, в час твоєї слави і заможності, я був тим, хто сумнівається. Вибач мені. Твоя правда, Атію. Як схочеш, так і буде. Так має бути. Завжди на краще всі мої ухвали, і краще йти услід ухвалам цим. А, ось і наш юний герой. У мене обід зовсім не той, що у Доміціана, та я вам пропоную його від щирого серця. За удачу в поході на Дакію. Отакої. Поки я в дорозі, вони за Оргією. Вони вважають свого імператора немічним стариганом, а тому не чекали його тут раніше, ніж за 3 дні. Ти ще не на тому березі, Фуско? А, наш мудрий Атій, душа й гордість Римського сенату і його розум. Що ти хочеш сказати? Ти привіз мені вісті? І, певно ж, погані. Тому ти і з'явився. Я слухаю. Я ладен почути найгірше. Дивно, що змусило їх підняти бунт саме зараз? Можливо, золото даків. Хе-хе, ви не сповна розуму. Чи продалися? Відмовитися від усіх зисків цієї війни, повернутися до Риму із легіонами, яким нічим платити? Ні, негайно переправляйтесь за Дунай. Я муситиму передати сенатові й думку Фуска. Адже я вояк і підкоряюся законам Риму і всьому, що ухвалить Великий Сенат. І я кажу тобі, що потребую ще 5 легіонів, щоб перемогти даків. Фуску, в Римі ти мене переконував, що для цього тобі достатньо буде і 1 легіона. Найдурніший мій солдат не вигадав би подібного. У вас змова. Ви хочете мого повернення до Риму у супровіді бійців, які, не отримавши жодної платні, налаштовані проти мене. Твоє слово, Севере? Я за війну з Дакією. Але ж правда і те, що вона перевершить ускладненнями Гальську війну. Це те, що сказав сам Юлій Цезар. Наразі я переймаюся аж ніяк не тим, що казав Юлій Цезар, а тим, чим завершив Юлій Цезар. Доміціане, будемо відвертими. Ти, безперечно, вдовольнився би золотом даків замість перемоги над даками. А я казав і казатиму, заможна людина, то найкмітливіша людина. А якщо справа лише у золоті, то його можна взяти і без війни, якщо послати до Децибала людину розумну і кмітливу. І хто ж цей розумний і кмітливий? Відомо багатьом, що мені вдалося якось у дечому переконати Дураса, колишнього царя даків. Гаразд, хай буде так, тільки ти підеш не сам, а з моїми людьми. А поки що будуйте міст. Твої аргументи будуть яснішими для варварів, якщо вони побачать наші 12 легіонів на своєму березі. Я з варварами буду терплячим. Мені не до вподоби війни. Мене захоплює поезія. Та на лихо я не можу їй віддатися, бо знаю долю Нерона.
мало ми були разом. Дозволь, я проведу тебе на той бік. Я мав намір прохати тебе про це. Здається, я все життя чекав цієї миті. Чекав та все ж таки боявся. Я прагну збагнути твої слова. Ми чимало чого не збагнули в цім житті. Ми, мов мушлі, прагнемо увібрати і на озорість моря, і його шумовиння. У житті трапляється ховатися і від найдорожчих. Я мушу знати, чи віриш ти мені? Ти для мене найперша людина у цім світі, чи ж можу я не вірити тобі? Я хочу ще трохи побути з тобою. Звісно, батьку. Я тільки попереджу твою охорону. Шукайте! Доміціане, дозволь мені першим йти в атаку. Сенат Великого Риму, його народ, сьогодні втратили найкращого серед нас. Я сповнений туги. В коштовній амфорі я відішлю його прах до Риму. До міста, яке любило його, яке любив він, і якому служив, як ніхто. А варвари, вони пізнають гнів та помсту Риму. Вас лише 5 лишилось у змаганні. Тож будьте мужніми у боротьбі, і хай переможе найкращий.
Тепер лишилося троє. Це мій вишкіл. Хоча, щиро кажучи, я ще й сьогодні зрізав би краще. О! О, дивись, дивись. Децибали. Римляни переходять Дунай. Я забив першого ж, якого побачив. Це єдиний римлянин, якого не треба було вбивати. Я гадав, що кожного треба. Котізо, хай переможе інший. Знущаєшся? Ні, я благаю тебе. Війна, Котізо. Ти не повинен перемагати. Зрозумів мене? Все зрозумів. Так? І обіцяєш? Перемогти. Я обіцяю це. Децибале. Перемогу здобув найкращий, твій син. Ні. Чекаємо їх тут. І виб'ємо всіх до ноги. Коли це? Я, Олупер, показував римлянам спину? Як 12 легіонів, 72 тисячі доброозброєних і вимуштрованих воїнів. І веде їх префект Фуск. Хто тобі сказав? Золтес. Тож відтепер і допоки ми не переможемо, лише я один наказуватиму. Усі, старі й малі, рушають в гори. А ти до ночі протримайся тут, а потім підеш. Якщо ж заманеться тобі накласти головою, то ліпше сам її відірву. Батько, ти не вчив нас бути боягузами. Чому ж тепер ми маємо тікати від ворогів? Нам слід уникнути цієї війни. Вибач мені, батько. Те ж саме я чув від меди. Та я не відступив би перед римлянами. Невже ти, сину мій, та й усі інші тепер не вірите мені? Хіба я це сказав? Я пишаюся тим, що я твій син, а наші люди підуть за тобою куди завгодно. Іди. Візьми меду і допоможи людям. Я вас наздожену.
Вони що, перемерли? Гадаю, що живі, коли приготували стільки квітів. Бачиш, вони тікають. Ні, я бачу. Вони ще атакуватимуть. Поглянь туди.
маємо лишитися живими до півночі. Ми мусимо! Швидше! Вперед, кінното! В атаку! Вперед! Твоя розважливість і мужність у бою не перевершені. За твого батька славнозвісного Атія ми сьогодні помстимося. Який тут сморід? А зараз, Фуску, полонених. Марк, і це все лише один? Ти відважно бився. Змирись і побачиш, який немстивий Рим. Де ваш децибал? Якби мене не позбавили зброї, ти не був би таким рішучим. Чоловіче з обличчям нечупари. Хочеш зброї? Ось вона.
Скільки тут усього? І ніякого смаку. Цей сухозлотний блиск потрібен варварам, які прийдуть запевнити мене у своїй покорі. На цьому троні сидів сам цар Бірабіста, один з наймогутніших ворогів Цезаря. Прийнявши варварів отут, ти вразиш їх. Тож вразимо їх, Фуску. Заводьте варварів. Хто ж серед вас Децибал? Децибал наш мудрий цар, а він зараз не з нами. Ми його посланці до римського імператора Доміціана. Це ти? Я слухаю. Миша? Жаба? Птах, сагайдак зі стрілами? Леміш до плуга. Я цілком задоволений нашими перемовами і був радий вас прийняти. Стосовно ж моїх умов, то їх Децибалу передасть довірена особа. Поведіть посланців табором, хай вони все побачать. Якомога більше хай побачать. Змалюй збентеження варварів перед освіченою особою. Фуску, що це таке? Що воно за знак? Тобі відомо, що варвари вживають езопової мови? Це щось на кшталт цього. Миша – це земля, жаба – вода, птах – це небо, його неосяжний простір, стріли – це їхня зброя, леміш – праця і врожай, тобто, інакше кажучи, всім цим вони тобі дають збагнути, що Децибал готовий до покори. Все, що ти почув, занотуй. Любий мій Фуску, ти знову подивував мене силою свого розуму. З мишками і пташками робіть, що заманеться, але щоб не забулась кмітливість Фуска, всі клітки збережіть. Мою відповідь Децибалу відвезе Север. Вітаю тебе, Децибале. Раді бачити в нас легата Севера. І з чим тебе прислав твій повелитель? Доміціан, римський імператор, зичливо прийняв твоє послання як ознаку твоєї покірливості і передає тобі, що прибуде до Сермисигітуза, щоб особисто коронувати тебе царем Дакії, васалом непереможного Риму. Сенат своєю чергою титулує тебе пожиттєво
другом римського народу. Це все. Легате Севере, згідно з предковічним звичаєм, кожен, хто прийшов до нас, наш гість. Пийте ж вино цієї благословенної землі, колиски Діоніса. Про те, кому коритися, а кому володарювати, побалакаємо завтра. Бо на завтра ми запізнаємося ліпше. Отак. Ну ж бо, римлянине. Я волію спитати тебе, Децибал. Не вважай, що лише із цікавості. Я прагну збагнути людей, з якими воюю. Скажи, чому помираючи, даки сміються? Він вихваляється, що бачив помираючих даків. Медо, горня вина нашому дорогому гостеві. Служити ворогу? Вибач, я не стану. Наразі він мій гість. Налий йому. О, вояче, не хочеш малинки? Ти мені так і не відповів. Перепрошую, якщо питання тобі неприємне. Але чому помираючи, даки сміються? Замолцис дарував нам кілька життів. Яким же чином нам належить іти з цього життя до іншого, якщо у ньому відкриваються нам інші таємниці неба і землі? Ми маємо лити сльози чи сміятись? Ми сміємось, аби Замолцис бачив, які ми раді смерті. А як помираєте ви, римляни? Скажи, Севере. Незабаром побачимо. Не ображайся на дітей моїх. Коли у вовченят ріжуться зуби, вони починають кусатися. Звідки у тебе цей медальйон? Від мого батька небіжчика. А ті єдиний римлянин, смерті якого я не прагнув. Ми ще багато чого не збагнули у цьому житті, Севере. Ми, мов ті мушлі. Прагнемо всотати в себе і гуркоти морські, і моря неосяжність. Я хочу збагнути тебе, Децибале. Ходім зі мною, молодий римлянине. У нас сила вселенна золота, Севере. У ньому далебі ховається наше прокляття. Воно приваблює, заворушує і приневолює перейнятися ворожнечою до нас. Не всіх, звичайно. Не всі ним переможені. Я знаю. Таких ми приймаємо як друзів. Не як панів. Це споконвічний закон даків. Усіх і кожного. Він і надалі житиме. Навіть якщо ми всі загинемо. Тут спочивають останки наших краян. Тих, хто не дозволив чужій нозі зігнути наші голови. Царі, жерці, вожді племен. Оролес, Біребіста, Деченев, Скорило. А тут мав спочити прах великого Золтеса. Того, кого ви знали як Атія. Твого батька.
40 років тому він вирушив до Риму під іменем одного римського патриція, що жив у Мезії. Щороку я вантажив корабель золотом і відправляв йому. Навіть римська брама відмикається золотим ключем. Атій переказував мені усе, що замислював Рим. А я ніяк не міг збагнути, чому він так не бажав війни з вами. Тож мій батько не римлянин, а дак. Чи ж могло мені спасти на думку, що він криється від мене? Він хотів, щоб ти пройшов вишкіл у найкращому в світі війську. Та не для того, щоб ти загарбав край його батьків. Одного дня він відкрив би тобі свою таємницю. Та не відкрив, а зараз уже пізно. Кажи, що вам від мене треба? Чи відгукнувся на твій заклик Золотосів син? Навіть приручений вовк не може не відгукнутися на заклик з лісу. Тільки б той заклик був гучним і настирливим. Та чи був він гучним і настирливим? Тобі зараз так само важко, як і мені, коли я тлумачу знаки Замоксиса. Ти переможеш їх у битві? Їх часом били, та жодного разу не побивали. Вони напрочуд вперті, дужі й хоробрі. А ще їх страх як багато. Але ж тобі відомо, що від них можна відкупитися золотом. Ні за що! Той, хто тримається віддалік від людей та суєти, бачить глибше за того, хто повсякчас обтяжений ними. Власну гордість часом подолати важче, аніж здобути перемогу у нерівній битві. Ти ж сильний, Децибале. Зваж, чи не час приборкати власну гордість. Я зважив. Та якщо призвичаєте вільних людей до думки, що вони здатні підпорядкуватись чужій волі, ми обернемося на рабів. А якщо ми битимемося так, що до віку наша мужність та відвага пектимуть очі тим, хто не встоїть і схилить голову перед ворогом, ми переможемо. І наша земля буде нашою, які бурі над нею не бушували. Децибале, якщо ти обираєш війну, то слід відправити посланця до Замоксиса. Ти знаєш, що велить закон? Посланцем може бути... Знаю. Що ти відповіси, Севере? Чекаю твого слова, Децибале. Що передати імператорові? Що йому хибно розтолмачили послання. Я поясню, що воно означає. Якщо ви не закопаєтеся в землю, як сірі миші, не сховайтесь у воді, як жаби, не злетите у повітря птахами, не втекти вам від наших стріл. Тому що ми живемо цією землею. Перекажи Доміціану, що ми готові прийняти його мир. За умови, що кожен римлянин платитиме нам 2 золотих на рік.
Легати Севера. Вислухай мене, перш ніж побачиш своїх головорізів. Той, хто вбиватиме своїх, не вартий цього священного знака. Катізо, син царя Децибала, має гонор, пишайся. Ти найчистіший, найшанованіший, найвідважніший поміж наших відважних синів. Тобі вже відомо, чого прагнуть брати твої. Хай через тебе їх почує Замоксес, найкращий із богів. Запам'ятай, сину мій, що я прошу у Бога Замолоксиса. Дощу, який напуватиме нашу землю, до вічного миру проміж нас і перемоги над ворогом. Більше нічого я не прошу у нього. Він вже пішов, наш посланець до Замоксиса. Радійте, браття. Невесело смієтеся? Чи, може, син мій видається вам не вельми чистим та звитяжним, аби дослухався до нього великий Замоксис? Всі стомилися від очікування? Бог захаявся із відповіддю. Я вам сказав, радійте!
Ти можеш мені сказати, для чого це? Можу, Медо. Аби не йти проти нашого закону. Закону? А чому можна зараз переступати закон? Хіба він не велить чекати мовчки, аж доки Бог сам не подасть нам знак? Тобі забажалося дощу, та його немає і небо чисте. Чому ж ти наказуєш радіти, якщо небо мовчить? Чому ти приніс в жертву Котізо? Мовчи, Медо. Якби він поклав свою голову у бою, я б не побивалась так за ним. Я б усміхалась так само, як і він, коли прощався. Але я більше не вірю цьому богові. Я вже не покладаюсь на його щедроти. Щоб він нам тепер не дав, він занадто багато взяв. Це кепський закон. Це закон даків. Таким його заповіли нам наші пращури, гожий чи ні. Як і нашу землю, чи гожу, чи не гожу, заповіли нам наші пращури. Тоді де ж те, чого ви для неї благали? Дощ. Хто був хоробрішим за Котізо? Хто був кращим, чистішим? Чому ж він мовчить? Скажи мені, Годі, Медо. чом не дає нам дощу? Іди геть! Zamolse. Коней мерщій переженіть он туди вище. Перевези хворих та харчі. Агов, повертайтеся! Ну ж бо хочеш! Жени, ворушись! Та ворушіться ж ви! Що трапилося, Фуску? Нічого, плентаємося. Це якась прогулянка, їх слід підганяти. Я спитав, що сталося з тобою. Стара рана болить. Повзуть, як слимаки. Раптом розболілася. Геть нічого не бачу. Окрім того, ти втомився. Тобі слід відпочити, і легіони також стомлені. Відпочиньмо. Ні, рушимо далі. Який відпочинок? Я тебе не впізнаю. Ти не такий, як був нещодавно. У чому я змінився? Обов'язок виконую. Отож бо й воно. Твоя правда. Ця війна мені не до серця, як не до серця була й моєму батькові. Ти воїн, Севере. Я маю непоганий план. Який план, Фуску? Скажу, але не зараз. Зачекай трішки. Виконуй мої накази. І хай допоможуть нам боги. Поквап своє військо. Нехай рухаються хочеш. Марку! Швидше! Годі плестися!
Доміціане, я дізнався, що 2 моїх легіони затримано. Що вони роблять у твоєму таборі? Вони мене охороняють. Мушу відверто сказати, мій любий Фуску, що твоє шарпання від надмірної обачності до бездумної хоробрості мене лякає. Ладен визнати, що в цьому секрет стратегії. Та я не люблю секретів. Певно, тому мене й відлякує все таємниче. Іди, розбий даків, а потім я з'явлюся. Моя сила в тому, що я з'являюся вчасно. Ти мене зрозумів? З'являюся вчасно. Це геніально. Дозвольте занотувати. Дозволяю. Подивувалися немало даки незмірній відвазі Риму і вельми присоромлені рішуче відцуралися своїх варварських звичаїв. Când cu uimire văzutau și dacii a Romei virtute înaltă, își lepădau rușinați ale lor obiceiuri barbare. Фуску, кіннота легата Севера наткнулася на дакське військо. І атакували його? Север не віддав наказу атакувати. Не віддав? Чого ти чекаєш, Севере? Перед тобою варвари, а за тобою найкраща кіннота імперії. Я побоююся пастки і не атакуватиму, аж поки не дочекаюся своїх розвідників. В атаку, Севере! Невже тебе злякало це збіговисько дикунів? Поглянь на скелі. Нічого я там не бачу. Вперед, в атаку! Відважним завжди таланить! Тобі відповідати, Фуску. Кіннота вперед! Тепер вони у пастці. Усім повернути до ущелини!
Довічно заплямований ганьбою ваш легіон. Ви безсоромно втекли від супротивника. Кинули орла, якого вручив вам Цезар у рік заснування вашого легіона. Але це ще не все. На поталу ворогові ви полишили тіло вашого провідника легата Севера. А легат Север покладався на вас. Хіба інакше б він наважився на цю ризиковану атаку? Я знав, що його план нерозважливо сміливий. Я опирався. Та він мене умовив, посилаючись на вашу нечувану сміливість, розраховуючи на ваш досвід. Він гірко помилився в вас і мене ввів в оману. Ви зрадники. Ви не заслуговуєте прощення. Відтепер Рейнського легіону не існує. Починайте рахувати від Марка. Першим стане він. Ти, виявляється, гарно бачиш, Фуску. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Чому ти так довго вибирав між життям і смертю? Пити хочеш?
Пий. Пий, пий. Обережно не обпечись. Це вино розведене ведмежою кров'ю. Досить тобі вже лежати. Ну ж бо, підводься. Це м'ясо ведмедя. Смачно. Подейкують, що в Римі ви їсте язики павичів. А що іще ми там робимо? Багато зла. А ти мене врятувала. А що, не слід було? Якось Кутюзо упав з коня і зламав собі ногу. Я його доглядала. Він до крові кусав собі губи, щоб не плакати. Зброя його. Так, і досить. На, ходімо. Чому люди не живуть у щасті, а ворогують? Не замислювався. Я завжди був лише вояком. Не треба так довго лежати, бо земля ще холодна, а ти заслабкий. Чому ти так одягнувся? Я зробив щось не так? Я знайшов це у хатині. Не гнівайся, ти не повинен ходити сам. Хтось може побачити тебе. Де ми є? А що таке? Ти хочеш піти? Це єдине, про що я не думав, відколи ми разом. От ви, римляни, куди ви йдете після смерті? Нікуди не йдемо. Нас перевозять. Через річку. Та перевірити це важко, ніхто не повертався. А він повернеться. Хто? Мій брат. Він помер.
Медо. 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 Ну от ми й зустрілися, легате Севере. Їдьмо до Децибала. Ial, a vossa lui cotism. На коліна, Севере. Наказую іншим. Іди ти вільний. Ну ось я стою перед тобою бранцем, Децибале. Ти задоволений тепер? Тепер я задоволений. Чого ти від мене хочеш? На що сподіваєшся? Що я очолю твою кінноту? Що я, римлянин, зраджу римлян? Ні, ні і ні. Ти сам би мене зневажав. Я мав лише одного сина. Ти бачив його, коли вперше прийшов до нас. Я знав, що він мусить померти, якщо почнеться війна. Ти подібний до нього. Ти сповнений відваги і так само чистий, як він. Коли ми зустрілися вперше, я ні про що тебе не просив, а доля мого сина була вже вирішена. Я не міг просити. Під загрозою був лише мій син. А наразі все під загрозою. І я тебе прошу. Чого ти хочеш, Децибале? Що я можу для тебе зробити? Переконай Доміціана почати перемови. Я потребую часу. Не тільки часу ні, я виграю. Ні, це неможливо. Легіонам давно не платили. Вони збунтують. Якщо я тебе відпущу, що ти робитимеш? Воюватиму. Ти зрозумів мене? Візьми. Меда благатиме богів, щоб ти зостався серед живих. І я бажаю тобі лишитися цілим. Але щоб нам більше не зустрітися. Агоу! Я звільнив сина Золтеса. Він може вирушати до своїх.
ești gânditor, stăpâne. Севере, живий! Звідки ти взявся? Іди. Ти знищив мій легіон. Завіщо ти вбив Марка? Знав забагато, ось за що. Хм-хм. Севере, настала черга старого відважного воїна стати володарем. Твердим та невблаганним повелителем. Тому що лише батіг спроможний врятувати Я Рим. питаю, навіщо ти вбив Марка? Марк, та хто це? Я навіть обличчя його не пам'ятаю. Він врятував тобі життя в Аргідаві. Севере, я відтепер не здобуватиму перемог для інших. Для йолопів та розпусників! Я, Фуск, створив двох імператорів – Веспасіана та Доміціана, та й по всьому. Тепер, Севере, в цьому поході на Дакію легіони оберуть свого імператора. Він повернеться до Риму вкритий славою, у сяйві золота і з переможеним царем даків, якого прив'яже до колісниці. Він дасть видовище хліба. Він здобуде нових земель для Римської імперії. Він змусить тремтіти весь світ. Божевільний. Чому, Севере? Твій батько теж прагнув влади. Що ти знаєш? Мій батько був даком. Він прагнув захистити свій народ, свою землю від вторгнення ворожих легіонів. Зрозуміло. Тому він і не хотів воювати з Дакією. Я не шкодую відтепер, що він помер. Може, й на краще. Сам керуватиму своїм військом. За Атія я бажав поразки Доміціану. Атій мертвий, і я бажаю перемоги Фускові, і попри те, що по батьку ти дак, ти станеш намісником в Дакії. Ти ще не імператор. Севере! Мене від тебе нудить, Фуску. Мій любий Севере, тобі не таланить, запізно ти прийшов і не встиг запобігти нещастю. На жаль, наш звитяжний Фуск потрапив у засідку, влаштовану варварами. Я в тузі. Він жертва власного запалу і загинув через те, що все хотів зробити власноруч. Ми відзначимо героя кількома віршами в поемі. Ходімо, Севере. Легіони чекають на тебе. Веди їх в бій.
Я дарую тобі титул намісника Дакії вже зараз. Мені до вподоби герої, але живі, а не мертві. Фуск! Чого стоїмо? Чого чекаємо? Я поведу своїх в атаку. Ти стоятимеш і чекатимеш наказу. Я знаю, як чинити. Я тобі зараз це покажу. А-я! Римляни! Ось він ваш орел! Ти бачиш? Я зачепив їх таки заживе. Залишся тут.
Це останнє, що я міг зробити для тебе.